8 липня о 20:05 виконано завдання президента по забезпеченню енергопостачання міста Слов'янськ. Світло мешканці Слов'янська врешті побачили. Роботу енергетиків забезпечували наші піротехніки. Всього працювало 6 груп, 32 чоловіка загальної чисельності. За весь час було знешкоджено за одну добу більше 2000 одиниць боєприпасів. З них артилерійських снарядів 65, мін 66, 6 розтяжок з використанням гранат F1, радіус розльоту осколків кульків понад 200 метрів. Крім того, знайдено та вилучено значну кількість стрілецької зброї та набоїв до них. Подача електриків світла забезпечила роботу зв'язку. Крім того, запрацювали фекальні насоси, тобто буде працювати каналізація. І вже на сьогоднішній день резервуари міста Краматорська почали заповнюватись водою. Місто оживає. І весь Донецький край оживе.